Уперше за понад 100 років в Африці сфотографували рідкісного чорного леопарда. На світлину потрапила пантера з Кенії. Для того, щоб зробити таке фото, команда дослідників протягом року спостерігала за місцем, де раніше жила популяція цих хижаків. Відзняти рідкісну тварину пощастило британському фотографу Віллу Берарду Лукасу. Востаннє чорного леопарда камери зафільмували у 1909 році.